координувати зусилля заради звільнення бранців Кремля. Про це домовились під час зустрічі в Туреччині президент України Петро Порошенко із турецьким лідером Реджеп Таїп Ердоганом. Це, а також низку інших важливих питань президенти обговорили під час 7-го засідання стратегічної ради високого рівня. Президент Туреччини запевнив, що вони не залишаться осторонь повзучої агресії Росії в Азовському морі, проблем порушення прав людини у Криму, звільнення українських політв'язнів. Нині понад 70 людей сидять у кремлівських буцегарнях. Цього разу ми отримали довший список, який одразу передали російській стороні. І мені б хотілося, аби ми слідкували за цим процесом і досягли успіху у вирішенні цієї проблеми. Ми об'єднуємо наші зусилля для того, щоб посилити тиск на Росію і забезпечити звільнення як тих, хто перебуває в російських в'язницях, так і тих, хто тримаються в заручниках на окупованій території. Весь світ зараз піклується про звільнення українських заручників. Міжнародна підтримка тут відіграє вирішальну роль.